образом мы раздаем людям цветы, сохраняем паршицветы, делаем людям приятно, потому что паршицветы у нас занесены в Красную книгу Украины. Кожного року ми спостерігаємо в місті велику кількість таких точок, на яких продають первоцвіти. І, на превеликий жаль, мало хто знає, що купуючи їх, ви підсилюєте історію їх знищення. Та з іншого, ми займаємось вихованням дітей у наше управління і наші позашкільні заклади. І ми вирішили через дітей достукатись до свідомості дорослих. Тому діти, які є вихованцями позашкільних навчальних закладів, виготовили 400 таких прекрасних квітів. І ми цією акцією проговорюємо і наголошуємо на важливості збереження первоцвітів. Це така група рослин, яка налічує в собі понад 500 видів різних квітів. Это, так сказать, замена, не замена, альтернатива. Вы забираете их себе, это место них вам. Спасибо огромное, спасибо всем. Молодцы, ребята.